начинаем нашу пресс-конференцию на тему благотворительных взносов в учебных заведениях. Участники проекта «Новые лица» расскажут, как родители могут получить отчеты по взносам в фонд школы и дадут рекомендации, как защитить свои права в случае неправомерных требований и легализовать свою благотворительную помощь. Сегодня у нас в гостях спикеры Надежда Савинская, Елена Народная и Екатерина Святец, координаторы инициативы «Благотворительность в образовании в законном русле». Здравствуйте. Надежда, вам слово. Шановні глядачі, шановні присутні, я думаю, що ні для кого не секрет, що окрім корупції в органах державної влади, ми маємо велику корупцію в нашій країні на низових рівнях. Тим, в принципі, наш корупційний світ і відрізняється від корупційних світів Заходу, через те, що наша корупція пронизана на всіх рівнях існування і взаємодії нас з вами. Відповідно, сьогодні ми говоримо про реальні корупційні схеми, реальні корупційні зловживання в освіті. Ми називаємо це поборами в школах, дитячих садках, університетах і так далі. Наша ініціатива має всеукраїнський характер, насправді, тому що в багатьох містах, таких як Житомир, Дніпропетровськ, Київ, Харків, небайдужі батьки зібралися і почали діяти на захист своїх прав та інтересів. Про що йдеться мова? Який зараз стан справ? Що таке благодійність, якщо говорити? Благодійність – це добровільні пожертви. Зараз це перетворилося в систему обов'язкових поборів. Це перше, що нас турбує. Друге, що нас турбує, що ця благодійність, вона абсолютно незаконна. Тобто, як ми з'ясували, насправді в законодавстві України є всі необхідні закони, підзаконні акти для того, щоб вести благодійність в законному руслі. В школах і дитячих садках це безпосередньо ті установи, якими ми опікуємося і намагаємося розібратися в ситуації, допомогти ініціативним батькам. Абсолютно є незаконними вся ця благодійність. Тобто, можливо, в 5% харківських шкіл зроблені зареєстровані рахунки благодійні, призначені бухгалтера, є розпорядники цих коштів і так далі. В більшості школ це відбувається просто зібрання готівки безпосередньо вчителями, директорами, там, заступниками директорів і так далі. Відповідно, ми говоримо про те, що немає жодних об'єктивних розрахунків, наскільки, на який відсоток має фінансувати школу батьківська громада. Ми не говоримо про те, що батьки не мають фінансувати освіту. Ми всі розуміємо, що освіта недофінансована зараз. Вона недофінансована, тому що, ну, країна у нас бідна, державний бюджет пустий, місцевий бюджет теж не дуже повний і так далі. Відповідно, ми говоримо про те, що батьки мають фінансувати, дофінансовувати школи, дитячі садочки. Але ніхто не знає, наскільки, тобто ніхто не називає суму, цифру, на яку мають дофінансовувати батьки. Тому ми натикаємося постійно на ситуації, коли батькам сказали, що збираємо на утеплення школи, на заміну вікон. І тут же бачимо статтю витрат в місцевому бюджеті на те, що там в школі номер 159 поміняли за рахунок місцевого бюджету вікна і утеплили стіни. Відповідно, десь вкрали. Де саме, ну, це справа прокуратури, напевно, з'ясовувати, де саме вкрали. Звісно, ми говоримо про низьку правову обізнаність директорів, вчителів і батьків. В принципі, з того, з чого ми насправді почалася наша ініціатива, це з того, що ми просто почали проводити правові лікбези для людей, що так не може бути, а має бути ось так. І у нас є відповідні допомога, відповідні матеріали експертні для того, щоб суб'єктам цих відносин стало легше взаємодіяти.
І, звісно, ми говоримо про те, що немає зараз жодного контролю за ситуацією благодійності в освіті. Ні батьки не контролюють свої більшості, тобто вони там здали 100 гривень, там 200-300 гривень, і вони забули про це. Фух, слава Богу, моя дитина спокійна, її ніхто не чіпає, мені можна не переживати. І тільки одиниці батьків, які починають, а куди конкретно поділися мої 300 гривень, а якщо помножити це на 1000 учнів в школі, відповідно, ми колосальні суми маємо. Так? Куди поділися ці колосальні суми, на що вони були витрачені? Контроль має бути не лише з боку батьків, він має бути основний, так? І контроль знизу має бути. Але ми говоримо про те, що має бути контроль від органів освіти, департаментів, управлінь і так далі. І відповідно ми говоримо про те, що контроль має бути з боку перевірки, якщо це офіційний благодійний фонд, якщо він зареєстрований. Тобто ми говоримо про те, що реально треба школи і садочки змусити зареєструвати ці благодійні фонди, а це має зробити влада. І просто, що наша влада, вона трошечки імпотентна зараз в цьому питанні, вона нічого не хоче робити. Тобто їй так вигідно, тому що вона теж отримає відкати від цього всього. Змусити зареєструвати благодійні фонди, і ми отримаємо рахунок, ми отримуємо банківську виписку, ми отримуємо можливість не готівкою, яка не обліковується ніяким чином, здавати батькам на благодійність, на пожертви в школу, а ми отримаємо можливість батькам покласти на рахунок, отримати чек, квитанцію і так далі, щоб батьки поклали це на рахунок, і отримаємо виписку банківську. Тоді ми реально можемо контролювати кожну копійку. І це вже справа, якщо там хтось щось, розкрадання якесь відбулося з цього рахунку, то це вже справа кого? Правоохоронних органів. От. Це, напевно, от те, про що, які проблеми зараз є, та? Чому ми почали цим займатися. Тобто проблеми глибокі насправді, вони змістовні, вони фундаментальні, їх треба розгрібати з самого початку. У нас вже є, ми сьогодні розкажемо про конкретні кейси перемоги, да, в благодійності в освіті, якби, як батьки перемогли. Тому що багато хто, там, політики, якісь громадські активісти починають спекулювати на цьому питанні, що ось там це наша заслуга. Але насправді дуже хочеться сказати про те, що без батьків, без ініціативної громади жоден громадський активіст або політик нічого в себе не представляє. Якщо б батьки не піднялися, ми б тих кейсів не мали і перемог би не мали. Ми, звісно, сьогодні скажемо про те, з чого треба почати батькам ініціативним, да? і чекатимемо питань, на які ми можемо відповісти, можливо, щось буде цікаво. У мене все, дякую. Да, я хочу сказати, що щодо благодійних фондів. Да? Благодійні фонди – це лише одна з можливостей легалізувати благодійну допомогу. Насправді це не єдина. У нас є підзаконні акти, розроблені Кабінетом міністрів України, зокрема постанова 1222 про порядок залучення благодійних внесків, в якій сказано, що ці внески потрібно зараховувати на рахунок суми за дорученням. Тобто це казначейський рахунок установи або управління освіти. Друге, це в законі про благодійну діяльність та благодійні організації сказано у статті 7, що особа, яка здійснює збір благодійних коштів на користь якоїсь установи, повинна мати договір або контракт з бенефіціаром, тобто на користь кого вона ці кошти збирає. У нас ситуація яка? У нас є батьківські комітети, які відповідно до положення про батьківські комітети загальноосвітнього закладу є громадськими формуваннями, які створені для захисту прав та обов'язків своїх дітей під час навчання. Да? На них незаконно перекладені функції і повноваження управління освіти. Хто в нас такий управління освіти? Управління освіти – це законний представник територіальної громади, да? Яка територіальна громада володіє всім комунальним майном, яке розташоване на території проживання, і для
скажімо так, ефективного управління цією власністю, є законні органи, є законні представники цієї територіальної громади. В освіті це управління освіти. Але що робить управління освіти? Воно закриває очі, да, на якісь там речі, що ось ми от того там не знаємо, що треба зробити в школі. Ось у нас є батьківські комітети, ось вони займаються. Вибачте, на яких підставах вони цим займаються? Батьківський комітет – це громадське формування, яке, так, воно має якісь повноваження, але ж на офіційному рівні за ним не закріплені функції матеріально-технічного забезпечення школи. Коли я бачу у положенні про батьківські комітети однієї з шкіл, що батьківські комітети мають право вирішувати питання фінансового забезпечення школи, вибачте, як? Хто такий? Батьківський комітет – це не фінансова організація, це громадське формування. В нього є повноваження, які обмежуються от якимись громадськими відносинами, да? Тобто які регулюються громадським кодексом України, але ніяк не якимись обов'язками. Тобто перевернули все з ног на голову, щось батьківські комітети собі планують окремо, управління освіти кожного року складає бюджетні запити окремо. Ні управління освіти, ні батьківські комітети не знають, що там хто напланував собі. Таким чином у нас дуже велика вірогідність того, що, от як Надя сказала, що ми районне управління освіти запланувало в кошторисі, що ми будемо утеплювати школу, да, і там міняти вікна, і таке ж саме може запланувати собі батьківський комітет. А коли ми йдемо до начальників районних управлінь освіти і кажемо, як ви плануєте це? Ми їх не контролюємо, вони все самі. Так вибачте, а ви навіщо там сидите? Розкажіть. Ви ж орган місцевого самоуправління, ви ж представник законний. Чому ж ви не контролюєте, хоч це записано у вас в обов'язках в положенні про районні управління освіти? Тобто, розумієте, місцеві органи самоуправління, вони так відсторонилися від процесу матеріального технічного забезпечення. Дійшло вже до того, що навіть підготовка опалювальної системи в школах, дитсадках відбувається за рахунок батьків. Тобто, навіть такі от комунальні речі, да, там, де потрібно виїзд спеціалістів подивитися, правильно, як там вона, та система функціонує, можливо, там якісь треба аварійні роботи виконати чи ще щось. Вони відсторонюються від цього, все в нас вирішують батьки, що, звичайно ж, це неправильно. Тобто, треба привести, в першу чергу, до законності, в якому сенсі? Не там змусити їх там щось робити, да, от все, створюйте фонди. Будь ласка, вивчіть нормативну правову базу, це я от кажу безпосередньо до чиновників місцевих, вивчіть її та врегулюйте ці питання на місцевому рівні. Якщо батьківські комітети, там представник батьківського комітету, він там збирає гроші, да, на бюджетний заклад, то заключайте з ним договір про публічний збір. В цьому договорі повинно бути вказано персональні дані особи, яка збирає, цілі, на які ці гроші збираються, порядок звітування за використання цих грошей і відповідальність цієї особи, якщо будуть якісь порушення. Да? У нас цього немає. Навіть ми от ходили до нашого начальника управління освіти, коли сказали про цей публічний збір, про цей контракт, вона не знає навіть, що такий контракт має бути. То, а що тоді говорити про директорів та батьків, які цим питанням зовсім не в юридичному плані не займаються, не аналізують. Ви ж чиновники, ви ж повинні це все аналізувати. Будь ласка, врегулюйте. От у нас такі от вимоги зараз, щоб ми будемо писати звернення офіційно до Ольги Іванівни Деменко з нашими вимогами. І обов'язково ми хочемо, щоб під час напрацювання цих актів місцевих, локальних, да, залучалася обов'язково громадськість, громадське об'єднання, проходили ці акти попередньо антикорупційну експертизу, щоб все в них було визначено і порядок, алгоритм точний, щоб вони були узгоджені з вищими законодавчими актами. Ось такі в нас плани на майбутнє. Я немножко добавлю по садикам. Ситуация с садиками примерно такая же, как со школами. Деньги собирают или воспитатели, или заведующие приносятся деньги. Очень часто родительская тройка говорит о том, что им тяжело сидеть в садике, ждать всех родителей, чтобы собрать у них из рук эти деньги и там набрать какую-то сумму, поэтому для них собирает руководство, а потом их передает. Но насколько это правда, кто это контролирует и как это проходит, естественно, никто не учитывает.
Поэтому, конечно, очень бы хотелось, чтобы это вообще было все в электронной форме. У всех есть уже дома клиент банки, все могут дома отправить на благотворительность какую-то сумму, которая будет учтена, записана, будет квитанция, в конце концов, которая, опять-таки, может послужить основанием родителям для того, чтобы получить себе, например, скидку налоговую. Это тоже очень неплохо, особенно если родители там в частном предпринимательстве, и тоже этого родители не знают. Более того, ну сейчас вот особенно перед выборами очень мило, когда городские власти приезжают и фотографируются на фоне садика, на фоне деток, устраивают какие-то непонятные никому праздники. У меня лично родительское собрание началось с танцев и песен, вот я вам честно говорю. И я сижу с годовалым ребенком и трачу свое время, потому что пиарится чиновник. Ну, я как мама возмущена, я не одна такая. При этом за 2014 год родители вложили в десятках тысяч гривен, государство на техобслуживание дало 660 гривен. Ну, кто тут где должен фотографироваться, знаете, возникают вопросы. И опять-таки, когда, ну, вот сейчас мы запросили по районам документы, кто сколько просил у города и кому сколько дали. Потому что, ну вот мы приезжаем к начальнику образования, говорим, ну почему вы это не спонсируете, почему мы должны это все оплачивать? Нам говорят, нам не дают денег. Мы говорим, ну вы просите на это денег. Нам сказали, мы просим на все. Вот мы сейчас отправили запросы и попросили, чтобы нам показали, на что просят и на что не дают, и тогда мы уже сможем спрашивать, а почему не дают на это, и почему город считает это, ну, там, неважным, ненужным, я не знаю, неактуальным. И, конечно же, очень хочется, чтобы родители к нам присоединялись, подключались, мы активные, бодрые, мы всем рады вам, поможем, проконсультируем, да. Расскажем. Сторінка в Фейсбуці для приєднання «Благодійність в освіті у законному руслі». «Благодійність в освіті», запам'ятайте, там є наша сторінка, і, в принципі, небайдужі батьки там діляться своєю там, інформацією, своїми історіями, можуть перепитати їм, хтось вже з більш досвідчених батьків надасть відповідь і так далі. Ну і там наші рекомендації викладені в електронному вигляді. Там юристи є, тобто вони допомагають вирішувати правові питання, правову підтримку, безкоштовно. Касаемо рекомендаций, ну действительно, многие родители сталкиваются с тем, что поборы-поборы. Что делать? Может, какую-то пошаговую инструкцию вы сейчас озвучите? Может, собрать коллег тоже, идти к директору? Ну что делать? Скажу без цього питання. Ну, кожен випадок індивідуальний. Тобто сказати, ось вам алгоритмі дійти відповідно до нього, звичайно, не можна так. Тому що кожен колектив – це окремий організм, там свої відносини і так далі, і з директорами, і з усім. Ну, в першу чергу, відмовитися від незаконного збору коштів. Ті фонди шкіл, які наразі існують у школах, да, вони не врегульовані, їх діяльність не врегульована на законодавчому і ні на місцевому рівні. Це, знаєте, таке якесь абстрактне таке поняття – фонд шкіл. В ці фонди шкіл як відбувається збір коштів? Там, батьки здали голові комітету класного, вона передала там вище, там далі потрапили до завгоспа, до директора, до невідомо, куди вони потрапляють, розумієте? Оці фонди шкіл, перестаньте їх спонсорувати. Якщо батьківські комітети хочуть контролювати надходження, розподіляти самостійно всі гроші, є можливість, передбачена законом, треба зареєструвати благодійний фонд відповідно до законодавства. От тоді батьківський комітет, да, і батьківська громадськість стає офіційно благодійною організацією. Має на це повноваження, має устав, має рахунок у банку і так далі. Якщо не хочете ви реєструвати такий фонд, да, це от волокіта і все таке інше може здатися, що це дуже важко, тоді у кожного закладу, точніше не в кожного закладу, в нас ще більшість закладів у Харкові, вони обслуговуються централізованими бухгалтеріями в районних управліннях освіти. Є декілька закладів, у яких залишились свої рахунки. Тобто в них збереглась така от автономія самостійно, фінансова. Дізнатися рахунок, да?
на який можна перерахувати ці благодійні кошти відповідно до постанови, про яку я вже згадувала, 1222. Дізнайтесь, якщо вам не хотять про це казати, який номер цього рахунку, да, вказувати його реквізити, розробіть інформаційний запит на ім'я директора школи офіційно. Вам на нього повинні відповісти відповідно до закону про доступ до публічної інформації протягом 5 днів. Тобто ви робите запит, будь ласка, надайте мені номер реквізити такого-то рахунку для перерахування благодійних коштів для такої-то школи. Да? Або в управління освіти можна цей запит надіслати. Ну і третій варіант, якщо ви вже хочете, да, от ви такий ініціативний, хочете збирати гроші, все, тоді йдіть до управління освіти, приходьте до начальника управління освіти і кажіть, ось, там, шановна Олено Федорівно, я хочу зайнятися збором коштів, да, благодійних внесків на користь от такої от установи. Оскільки в нас розпорядником оперативне управління комунальною власністю, в тому числі ну, закладами освіти, зокрема, знаходиться в компетенції управління освіти районного, то треба йти до нього. Заключати з ним такий договір, да? Що ось я такий-то, такий-то буду збирати на такі-то цілі, да? На такі-то цілі, ось така моя відповідальність, ось такий порядок звітування. І тоді ви маєте вже офіційні повноваження цим збором коштів займатися. Ну, отакі загальні рекомендації. Якщо виникнуть додаткові питання, то, звичайно, треба звертатися до нашої групи. Моя основна порада – це позбавитися від готівки, насправді. От я знаю, що годину тому ми говорили тут про побори на парковках, фактично готівкові. От вважайте, що готівка, вона ніяк не обліковується. Так само і тут. Що на парковках, що в освіті. Коли ви здаєте готівку, її не можна облікувати. І я думаю, що всім буде простіше, всім сторонам враховувати ці кошти, перераховувати, перерозподіляти і так далі, зараз, в 21 столітті, буде всім зручно робити це в електронному вигляді. І тоді не буде претензій ні до вчителів, ні до батьків там, з батьківського комітету, да, до батьківських там, трійок, ні до директорів, ні до освіти і так далі. Все буде зрозуміло, по банківським випискам, квитанціям можна буде перевірити і так далі. Я хочу еще немножко добавить, потому что говорила Лена, два небольших момента. Первый – это когда подается заявление в наши госорганы, его нужно подавать в двух экземплярах. Один из экземпляров регистрируется, пишется, что принято, входящее такого-то числа, и он остается у вас. Второй вы отдаете. Для чего это делается? Для того, чтобы ваше заявление случайно не потерялось, как это бывает в ворохе бумаг и дальше еще одно. Когда родители сдают деньги на благотворительность, они имеют право указать, на что конкретно. Вот, допустим, не нравится вам что-то в школе или в садике, вы считаете, что его нужно заменить, там, улучшить, поменять, не имеет значения, вы можете указать, что я сдаю там, на новую люстру, вот хочу, чтобы у нас было. И они не имеют права направить ваши деньги на что-то другое, кроме приобретения той самой люстры. Точно так же вы можете купить какие-то материальные ценности и принести их в готовом виде, уже получить свой акт, обязательно с завхоза стребовать акт получения этого всего, и у вас на руках будет так, что вы подарили садику или школе, и вы оставляете это там, уже знаете, что это точно есть. Вони обліковують свої матеріальні цінності. Я ще додам от по цивільному кодексу щодо от надання пожертв у матеріальному вигляді. Є стаття 729-730 цивільного кодексу про пожертви. Да? І там вказано, що пожертвувач, надаючи благодійну допомогу закладу, він заключає договір про пожертву. Тобто от група батьків зібрали гроші, да, на якісь там цілі, вони щось зробили, наприклад, або щось придбали і принесли, і заключають при цьому договір про пожертву. Що в цьому договорі про пожертву важливо? Що благодійник залишає за собою право контролювати використання наданої допомоги. І якщо, наприклад, він прийшов, да, от якщо він вказав, що цей ось телевізор там, чи монітор повинен бути встановлений не у кабінеті у завідуючої, да, чи директора, а ось у цьому кабінеті інформатики, щоб діти навчались, да, от він має це контролювати. Якщо він цей монітор використовується не за призначенням, він має право розірвати цей договір про пожертву. Отак, от це дуже важливо, щоб батьки розуміли, як правильно, да, надавати от допомогу. Тому що ось такий важливий момент. У нас в бюджетному кодексі України стаття 13 сказано, що благодійні внески, гранти, дарунки мають використовуватися в першу чергу на першочергові потреби закладу, пов'язані з його основною діяльністю. Що це таке? У нас в школах яка основна діяльність? Це надання освіти.
Тобто благодійні внески мають використовуватись на всі, на ті потреби, які пов'язані з задоволенням освітніх потреб, да, закладу. Тобто це там обладнання, наприклад, кабінету англійської мови, там лінгофонами, там додаткова апаратура, щоб дітям легше було і цікавіше навчатися, да? От подивіться на звіти, які у нас розміщені на сайтах шкіл. Куди в нас ідуть благодійні внески? Ремонти, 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 штори, швабри і так далі, господарчі товари. Вибачте, а де ж освіта? Чому ж ми не вкладаємо свої гроші, батьки, от замислитись на це, чому ви не вкладаєте свої гроші в те, щоб вашим дітям було краще навчатися, да, відповідно до от сучасних вимог, да, норм і так далі? Чому ви фінансуєте безконечно ті ремонти, і причому це, знаєте, подається керівництвом шкіл, і вчителями навіть, задіюють і вчителів, педагогів, класних керівників, і членами батьківських комітетів таким чином, що ось треба, ну, треба побільше здати. От прийшли ви в клас, да? От дивитесь, вроді би клас нормальний, все добре в ньому, да? Треба щось в ньому зробити, або обов'язково треба на нього щось стати. Але ж вибачте, а де тут освітні програми? Покажіть нам, районос, пустіть нам освітні програми, що ви там собі запланували, щоб наші діти отримували краще навчання, да? Про це мова взагалі не йдеться в основному. Ось ремонти, ремонти, ремонти і все. Відсотків 5 десь на освіту йде, на освітні цілі з цих благодійних внесків. Ще такий вопрос. От благодаря такої ініціативі вже вдавалось чого-то добитися, вже відказатися від якихось поборів? Які-то успіхи є? Є успішний кейс по 67-й школі. Там, де батьки більше ніж 2 роки боролися з директоркою, з її свавіллям, там, подробиці, якщо не вдаватися, то директорка просто робила все, що їй заманеться і здумається. Вони боролися, намагалися розірвати з нею контракт, і поки, ну, поки не піднялися, поки не тиск такий вагомий, да, не почався, от, ну, безрезультатно все було. І от тільки на початку цього навчального року довелося, в неї закінчувався контракт, і під тиском громадськості наша влада не продовжила з нею контракт. Не продовжила, тобто батьки домоглися свого, вони прийшли на збори великою кількістю там і так далі. Ну, якби, ну, велика кількість така, що там 3-4 десятки, напевно, ну, там насправді там була ініціативна група, да. Там об'єдналась насправді вся громада району, прилегли до школи території, тому що батьки ті, що діти тих, що навчаються в школі, вони більш були зацікавлені, да? Але ж були ті, що вже закінчили школу, да, ті батьки, або ті, що планують піти, да, їх не влаштовувала така ситуація в школі. Тобто там об'єдналася, ну, громада, і от одне з звернень, яке батьки надавали у департамент освіти, там було підписано більше 400 осіб. Ну і от за допомогою Олени і нашого юриста Максима подали в прокуратуру, да, в міліцію, да, почали розслідування. До нас приєднався теж громадська організація «Координаційний центр «Правозахисник», зокрема от під керівництвом Максима Корнієнко. І наразі з приводу нецільового використання благодійних внесків у школі 67 внесено до реєстру, до єдиного реєстру досудових розслідувань заява про ці випадки. Тобто йде розслідування зараз досудове. Можно еще добавить про садик. Это, правда, не совсем благотворительность, но у нас было обращение из садика о превышении полномочий воспитателем, или я даже не знаю, как это назвать. В общем, с детьми очень некрасиво себя вела нянечка, она обижала их, и, ну, это было очень... Не буду подробности расписывать, но очень-очень-очень некрасиво. Мама обратилась, потому что их из садика выжили, заявление их никто не принимал, заведующая пыталась отмазаться и сказать, что ничего не было, что у вас там какие-то фантазии. Ну и тоже Максим Корниенко помог, и убрали эту женщину, которая издевалась над детьми, и, ну, можно было и восстановить воспитателя, которая давала показания, но она не захотела, ее, к счастью, уже взяли в другое место. Скажите, вот сейчас родители могут запросить какие-то отчеты о направлении денег, с данных денег, когда пока у них нет благотворительного фонда, организован, нет вот какой-то там безналичного расчета, вот сейчас? Это все публичная информация.
згідно закону про доступ до публічної інформації, все, що стосується благодійності, пожертв там і відносин в просторі освіти, це все стосується благодійної відкритої інформації. Ми зазвичай робимо з практикою, це порада, ми робимо так, ми робимо запит на директора, тобто на найнижчу установу фактично, робимо на голову районного управління освіти і відповідно на центральне управління освіти, на міське, там обласне, там дивлячись, якого підпорядкування знаходиться установа, там дитячий садочок чи школа. Тобто, якщо робити в три етапи, да, тобто, то ми говоримо про те, що це ефективніше зазвичай. Тому що або йде тиск зверху, да, дивлячись там як, або не буде відписки, скажімо так, зазвичай вони просто відписуються там і. Все. Да, у нас, кстати, несколько районов попросили денег за то, чтобы предоставить нам информацию. Это тоже очень мило с их стороны. Ну да, они ссылаются на закон, ремарочку зроблю щодо публічної інформації. Да? Запити, да, можна дійсно зробити, але в чому проблема тих коштів, які збираються готівкою, да, і там попадають в якийсь там фонд школи, сіру касу таку. Вона ж абсолютно не прозора. По запиту на публічну інформацію ви отримаєте тільки ту кількість, да, об'єм суми по тій благодійній допомозі, яка була офіційно, бо пройшла бухгалтерський облік. Всі ті речі, що поставлені на баланс, да, ті ж ремонти, все те, що враховано бухгалтерами. Але ж звідки ви знаєте, що не враховано, що було замовчено? Про що не були подані акти в бухгалтерію. Батьки ж зазвичай цього не контролюють. Вони просто здали гроші і забули, знаєте. А насправді, що там з цими грошами твориться, невідомо. Тобто батьки можуть здати, наприклад, там 100 тисяч, да? А прибутковано може бути тільки на 70. І дуже важливо, от ми зараз з ініціативною групою, то Катя Святєць, Максим Корнієнко, батьки, що до нас доєднались, ми моніторимо ситуацію по школах, да? По відповідності оцих звітів, що публікуються на сайтах шкіл, і те, що ми отримуємо за допомогою інформаційних запитів. Так от, те, що публікується на сайтах шкіл, воно не співпадає з бухгалтерськими звітами, от те, що ми отримуємо. Там різниця колосальна в деяких випадках, по 200, по 180 тисяч, розумієте? Тобто на сайтах шкіл публікують, наприклад, інформацію, що залучені школи, наприклад, на 500 тисяч, да? А в бухгалтерії, там, наприклад, 400 тисяч, да? От вони нам надали за той самий період. Тобто, а де ж ті 100 тисяч, чому вони не оприбутковані? Ось. Ну і це ми повертаємося до того, що готівка, це шлях нікуди. Це зловживання, так. Це шлях до зловживання, грубо кажучи. Це просто, так, це якби можливість. От, якщо говорити про те, що зараз розвивається електронне врядування, да, то це як обмеження між чиновником, да, от все, комп'ютер – це обмеження. Тобто немає можливості дати або взяти хабаря. Так відповідно і готівка. Коли в тебе готівка, карман гріє, то ти її завжди кудись можеш направити не туди. А так в тебе просто її немає і все. Фейсбук-група «Благодійність в освіті у законному руслі». Долучайтеся до нас, шукайте нас. Розказуйте про свої проблеми. Дякую. Дякуємо вам.